Новий навчальний рік на порозі, тому кількість дітей на дорогах вже незабаром зросте в рази, кажуть у міському департаменті транспорту. Щоб нагадати про безпеку дітей та правила поводження в екстрених ситуаціях, у Дніпрі проходить традиційний місячник «Увага! Діти на дорогах». Для кермувальників громадського транспорту проводять інструктажі. Події мають бути уважними, особливо на перехрестях біля навчальних закладів, дошкільних або шкільних. І взагалі дотримуватись дистанції, приторможувати перед пішохідними переходами, тому що дуже часто діти внезапно так з'являються на дорозі, тому всі водії мають бути дуже пильними. Разом з колегами прийшов на інструктаж В'ячеслав. Він має 9-річний водійський стаж, за кермом міського автобуса 1,5 роки. Працює на 157-му маршруті. Каже, діти на дорозі справді непередбачувані, тому водить дуже обережно. І знає всі небезпечні ділянки на своєму маршруті. На Петровського внизу АТП, спускаємося, там школа внизу, а діти можуть вибігати. Буває, там вже спортивна площадка рядом, вони опасно там. Это ж ребенок, он по-любому выскочит. Это непредвиденная ситуация. На моих случаях не было. Не видел такого. Ну, знаю, ребят бывало. Бывало много случаев, что выскакивали дети. Приходилось экстренно тормозить. Інструктаж триває півгодини. Протягом цього часу водіям показують зафіксовані відеореєстраторами аварії за участі дітей, нагадують правила дорожнього руху та застерігають від небезпечних маневрів. Експерти говорять, інструктажі корисні, бо щороку 90% ДТП трапляються саме з вини кермувальників, тож навчання для них проводять не лише під час місячника. У нас є преподаватель, він проводить, доводить їм інформацію, якщо є змінення в правилах дорожнього рухання. Также просто перечитывают, скажем так, правила дорожного движения. Потом водители путем сдачи зачетов подтверждают свое знание правил дорожного движения. Під час місячника інструктаж пройдуть майже 2000 водіїв громадського транспорту з 18 автотранспортних підприємств Дніпра. Проте фахівці наголошують, відповідальні за безпеку дітей – їхні батьки. Радять їм супроводжувати дітей до школи, забирати після навчання і постійно нагадувати правила дорожнього руху. Марія Требушенко, Борис Єфимов, Open News, телеканал «Відкритий».